9 ранку. Ужгород разом з усією Україною на мить завмер. Загальнонаціональна хвилина мовчання та вшанування пам'яті захисників і захисниць, які загинули в боротьбі за незалежність України. У третій день захисників і захисниць Україна відзначає під час повномасштабної війни. Це день жалоби за тими, хто поклав своє життя за незалежність і свободу українського народу у всі часи та епохи. Вшанування загиблих дівчат і хлопців, які віддали саме дорожче це життя, ми зобов'язані зробити все, щоб їхні мрії про нашу країну, яка вона повинна була, бути, щоб вони здійснилися. Хочу привітати всіх захисників і захисниць, подякувати їм за те, що ми можемо сьогодні жити, спілкуватися, виховувати дітей і розбудовувати нашу країну. Ми переможемо. Символічно, що сьогоднішній день ми відзначаємо 1 жовтня, день Святої Богородиці. Знаєте, цей символізм, він має дуже велике значення, адже ми говоримо не про дату в календарі, а ми говоримо про силу молитви, силу віри, що всі наші захисники та захисниці повернуться віру в те, що супостат видихнеться і залишить Україну спокою. Віру в те, що всі цивільні будуть живими та неушкодженими. Цей день – ще одна нагода подякувати усім героям, які і зараз боронять рідну батьківщину. Серед них чимало захисниць. Вшанування пам'яті героїв і героїнь наших, воно має бути не тільки 1 жовтня, але й кожен день. У кожного в сім'ї є військовий, або який загинув, або залишився інвалідом, або взагалі зараз проходить військову службу. Тому кожна сім'я у нас безпосередньо причетна до сьогоднішнього дня. У мене в самої особисто в сім'ї є 2 загиблих. Чоловік мій, особа з інвалідністю внаслідок війни, він військовий. Я військова з 22-го року, правильно. Але після трагічних подій у моїй сім'ї, я прийняла таке рішення, що я маю бути причетна безпосередньо до військової служби. Наші герої поруч – це люди, які поклали на вівтар незалежності України своє здоров'я, сім'ю, кар'єру, бізнес. Як от закарпатець Константин, туризмознавець та екскурсовод, тимчасово залишив улюблені гори та пішов на фронт, змінивши туристичне спорядження на амуніцію. Горе в серці, горе в душі. В горе в бажаннях, думках. Перше, що згадуєш, це тих пацанів, з якими, на жаль, більше ніколи в гори не підеш. Тих пацанів, від кого більше цієї фрази, слухай, друже, що ти там зібраний, ми пішли. Святяка, Ромку, Богданчика, наших ужгородських, та й багато кого по Україні. З ким знав, знався, з ким ходив, з ким зустрічався в горах, з ким пили разом чай, з ким кафували на таборах, з ким зустрічалися на маршрутах. Чудові були люди. Чудові люди. І дуже дякую цим людям, як мінімум, за те, що зараз можу записувати це відео. Дякую цим людям за те, що подруги і друзі можуть зараз ходити в Карпати. За те, що наші люди мають можливість жити і далі. Дуже хочу, щоб всі ми повернулись в гори. Ми воюємо за освічену націю, за цивілізоване європейське майбутнє наших дітей. З вірою в Україну найкращі сини та доньки стоять на захисті вітчизни. Це мотивує боротися до перемоги, каже професор з окопу Федір Шандор. Це, власне, обов'язок. Обов'язок, який не тільки що прописаний в Конституції, він прописаний тут, у голові. Це родина, під назвою Україна, родина – це закарпатці, родина – це всі національності, релігії. Це обов'язок будь-якої людини – боронити своїх. Головне залишається до кінця – вірити, надіятися, любити –
батьківщину, оточують середовище, і знати, що ми перемогли в голові. Я завжди говорю про те, що дуже багато воїн ділять на те, що втрата території чи втрата людей. Але ми доказали, що ми не відходимо, ми є велика нація, нація, яка має свою ідеологію, нація, яка має повагу до гуманної місії, до цілі своєї людяності. Наші воїни викликають повагу в цивілізованому світі, адже стоять на захисті не тільки України, а й Європи. До перемоги!